розділити радість Христового Воскресіння із потребуючими франківців закликають зібрати великодній кошик для бідних. Таку акцію ініціювала спільнота Святого Егідія. Її активісти щотижня роздають безпритульним і стареньким людям гарячу їжу, а цьогоріч вирішили зробити їм сюрприз на Великдень – подарувати продукти для святкового кошика, які вони зможуть самостійно освятити у церкві. Те, що ми зазвичай кладемо в кошик – це паска, яйця, сир, масло, колбаси. Ми будемо їм роздавати цей такий великодній набір, і вони тоді будуть мати можливість собі в неділю посвятити, бо попередні роки ми приносили їм вже посвячені продукти, пригощали їх, але тепер вирішили, щоб вони саме в Великдень могли мати таке повноцінне відчуття свята. Долучитися до доброї справи може кожен, а саме принести продукти наступної середи та п'ятниці з 5 до 8 вечора до дзвіниці на площі Шептицького. Також можна допомогти фінансово, сконтактувавши з членами спільноти у Фейсбуці. Все для того, щоб подарувати бідним людям трохи тепла та уваги. Це люди, які попали в якісь такі складні життєві ситуації і ніколи не знаємо, що з нами станеться завтра. І саме тому ми приходимо щотижня до них. І саме тому що для багатьох з них насправді не важлива їжа, іноді важливе просто спілкування. Тому що вони особливо себе відчувають самотніми, коли, наприклад, їх кинула дружина, чи чоловік, чи якісь проблеми в сім'ї, чи проблеми зі здоров'ям. І їм просто іноді потрібна підтримка, а не так саме ця їжа. Але саме на це свято хочемо, щоб вони відчули дійсно, що Христос воскрес. Загалом потрібно зібрати 70 великодніх наборів. Їх роздадуть у п'ятницю напередодні Воскресіння Христового. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.